Регіону. Фахівці спираються на балканський досвід, коли підтримана Росією Сербська Республіка стала джерелом агресії. Експерти переконані, на Донбасі ані місцеві, ані окупаційні російські сили на сьогодні не спроможні сформувати справжню владу, яка може забезпечити життя людей на Сході. Це може зробити лише Україна. Місцеве самоврядування на Донбасі, на старопромисловому районі, в разі його виникнення зіштовхнеться дуже серйозними викликами для себе. І, очевидно, для того, щоб врегулювати, в тому числі, ці виклики, їм необхідно буде активно співпрацювати з центральним урядом. Без цього вони практично не зможуть виконати жодного з поставлених перед собою завдань по відношенню до місцевого населення. Підтримка, яка є, можливо, невелика в Донбасі, які, вона зараз базується на тому, щоб тільки щоб не стріляли. Тобто не стріляли, щоб був мир. Однак після того, як перестануть стріляти, людям потрібно буде щось їсти. І, звичайно, вже, можливо, також розрахунок на те, що цей час, який пройде, допоможе вирішити ситуацію на користь України. Незважаючи на режим припинення вогню на сході України, бойовики продовжують руйнувати інфраструктуру. Підривають залізничні колії, псують контактну мережу та рухомий склад, повідомляють в Укрзалізниці. Лише за минулий тиждень на залізниці сталося 10 випадків пошкодження залізничних об'єктів та майна. Зараз тривають ремонти. На теперішній час відновлено 84 місця пошкодженої колії, 12 будівель, переїзних постів, відремонтовано 8 мостів та шляхопроводів. Загалом, за попередніми оцінками, вартість відновлення об'єктів інфраструктури Донецької залізниці становить близько 878 мільйонів гривень. Київрада завершила розпочате у четвер засідання. Тоді розглянути усі питання не встигли, зокрема через постійні сварки і навіть бійки між депутатами. Цього разу все пройшло спокійно. Подробиці в Діани Панченко. Із другої спроби у четвер депутати Київради не встигли розглянути усіх питань порядку денного. Заважала погана дисципліна. Тож сьогодні у планах ухвалити 23 рішення, які залишились. Останні засідання тривали до ночі, тепер же головуючий сподівається завершити до обіду. Я сподіваюся, що депутати сьогодні налаштовані на плідну роботу, не буде, скажімо так, відволікаючих маневрів. Ми відпрацюємо досить швидко, я так маю таку надію. Питання, які лишилися проголосувати, стосуються землевідводів, цільове призначення яких уже визначено, пояснюють у профільній комісії. Мер додає, кілька років земельні рішення не приймалися взагалі, тож попереду чимало роботи. Головне, усе має бути прозоро. Предыдущая власть делала все для того, чтобы создавать искусственный вакуум в земельном вопросе. Более 3000 кадастровых справ лежит без рассмотрения. А это на самом деле аренда земли, это на самом деле аукционы, это доход бюджета города Киева. Все вопросы должны проговариваться открыто, публично. Поэтому на комиссию по земельным вопросам открыт всегда доступ для средств массовой информации, для тех, кто интересуется. Відкритість роботи як земельної комісії, так і підготовки цих рішень безпрецедентна. Я не боюсь цього слова. Проекти рішень висять на сайті в вільному доступі більше місяця. У результаті до 12-ї депутати розглянули усі рішення. Ті, до яких виникли зауваження, відхилили. Цього разу Київрада продемонструвала безпрецедентну злагодженість. Чому спокійно? Бо конфліктні питання були зняті на нашу вимогу. Є багато питань правильних, там виділення якогось маленького клаптичка під гараж людині, чи в кого там дача, город. Наступного разу міські обранці зберуться 2 жовтня. Діана Панченко, Роман Тимошевський, телеканал «Київ». У столиці впорядкують кіоски. Для цього розробили спеціальний інтернет-портал містобудівного кадастру Києва. З його допомогою підприємці зможуть сплатити пайову участь, а кияни проконтролювати законність встановлення тимчасових споруд. 24 вересня за рішенням Київради власники столичних кіосків платитимуть пайову участь. Так в Києві взялись за впорядкування МАФів. Мер пояснює, це плюс до міського бюджету та організація благоустрою. Ми повинні виробити алгоритм, проговорювати з ними крок за кроком. І це завдання в першу чергу, щоб вони всі стояли і сплачували гроші в бюджет, а не знаходились в тіні. Але алгоритм, який ми пропонуємо, буде публічний, і тут ніяких
преференцій до когось чи таємних схем не буде. Практично питання вирішив департамент містобудування та архітектури. Подати заявки щодо сплати пайової участі, а також проконтролювати процес їх опрацювання кіоскером пропонує через спеціально створений інтернет-портал містобудівного кадастру Києва. Аби зробити необхідні операції, підприємці можуть навіть не виходити з дому і не стояти в довгих чергах. А от отриманий потім документ ще й спростить життя власнику. В подальшому перевіряти цього підприємця, його немає сенсу перевіряти, бо ви отримуєте такий додаток до договору, це такий інформаційний талон, який має бути вивішений на фасадній частині вашого кіоску. Щоправда, таких документів все ж не отримують власники кіосків у 20-метровій зоні виходів з метрополітену, переходів та громадських зупинок. Графік їх демонтажу теж розмістять на порталі. Діяльність тимчасових споруд запросто зможуть контролювати і самі кияни. Киянин підійшов, сфотографував, що стоїть окремий кіоск, немає там ніякої пайової участі. Сфотографував, сформував карточку, запит через той же самий телефон чи там портали, зробив запит для того, щоб виїхав інспектор благоустрою, він до кінця дня приїхав, вже виписав штраф чи протокол. Ідея навести лад з мафами імпонує і їх власникам, утім не все, принаймні для них, є відкритим і зрозумілим. Очень много белых пятен, которые нам непонятны. Очень много закрытых механизмов в плане выдачи или не выдачи разрешительных документов. Мы переживаем, что за нашими спинами будут приниматься опять угодные чиновникам рішення. У департаменті запевняють, не буде ніяких прихованих мотивів і додають, для чесних прозорих відносин все зроблено. Далі слово за підприємцями, нехай долучаються та контролюють. Наталія Сарданова, Денис Овсяніков, телеканал Київ.